тільки раз. Я просто тут повні фамілії мокрити. Тут много хто змірює. А це ж з Харкова? Так. Да. Гості. Кандидат юридичних наук, проректор Європейського університету з юридичних питань та міжнародних зв'язків Максим Тимошенко. Дуже важливо взаємоповага і взаєморозуміння між представниками різних культур. Всеукраїнської мови і культур. Сподіваємося, що ті ідеї, які виникли проводити ось ці всеукраїнські фестивалі мови і культур, щоб ви могли вивчати мови наших сусідів, світові мови, щоб ви могли мистецтво вивчити інших народів і таким чином краще розуміти наших сусідів і всю світову цивілізацію. Культур Арсена Шавлюка. Цього року він представлятиме Україну у США. Запрошуємо Арсена на сцену. Every time I call you on the phone, I'll change my heart. Аллах, юнах каркуларині таш я парваш. Гьормедім, амайна нерим. Хабісте, вояшим прикир гічмі шикен. Негі зерши хатрламак сіні. Буде в далкаларину стунде, херано земде. Дженете, айліме кавуш сам діє до аєден. Бар, кюрам.
артик коркшунлар бенден. Нечілер султанди, кралди, шахти, бенім ледишти, тальги бахти. Окизай шарки, тілебек, кибибиршей. Чатмак купали лайм чихрені бігі на злих хілан. Кохрема іркіма віргу негу чіде у джерал. Бурасы Түркіє, біз де түркіз түрк. Бу мемлекет бізім, бу ватан бізім. Бу топракта доудук, бурда бүйдік. Бу мемлекет бізім, бу ватан бізім. 1071 Malazgirt'ten bir gedik, açıp girdik, bu toprağa yurt dedik. Bedel ise bedelini ödedik, bu memleket bizim, bu vatan bizim. Ruhum, ölüm, rüzgarları mı eş, ışık yok gecimde, gündüzümde, gözlerim görmüyor, lakin güneş. O her zaman, her zaman yüzünde. Güneş gibi yüzün, dilinde sözlerim. Hayal oldu yarımın güzel yüzü, aklıma çakılmış sevdiğim sözü. Gece gündüz bekler uzakta gözü, aklım sende kaldı derdim delinmez. Uçun kuşlar, uçun, burada vefa yok. Öyle akar sular, öyle hava yok. Feryadıma karşı aksi seda yok. Bu yangın yerinde su gül vardır. O gülün yüzü gülmüyor sensiz. O köklensin diye pencereye suya dadanmış. Beklerim. Arınmaz hayale işaret diye. Toprağında bir taş bulur. Gitti arkadaşım, gitti yalnızım şimdi, süresiz. Aşklarımda yankılanan, duydum her sesle. Ocağın gizidası sonsuzumdur, aldım her nefeste. Ayrıca öğrenci de bu sürede ne sıkıntılar yaşadık.